Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбачук. Наразі говоримо про таке. Більше вітамінів, менше вуглеводів, без ковбаси, але з нагетсами. У Дніпрі з 1 січня зміниться харчування у школах та дитячих садочках. Про це сьогодні говоримо з Маргаритою Малишевою, головною спеціалісткою Головного управління Держпродспоживслужби в області, та Павлом Каднером, дієтологом, лікарем фізичної реабілітаційної медицини. Я вас вітаю. Що ж, пані Маргарита, вам слово. Як же зміниться з 1 січня у шкільних їдальнях так та буфетах? Що за реформа така, очікування? Хочу нагадати, що з 2019 року за ініціативи першої леді було розпочато реформу дитячого харчування. І таким своєрідним першим етапом щодо завершення цієї реформи це було ухвалення ряду нормативно-правових актів. По-перше, це був санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти, де також детально розписано організацію харчування. Ухвалено постанову Кабінету міністрів України номер 305, якою затверджено і норми споживання певних продуктів харчування для організованих дитячих колективів. І також є ще такий нормативний документ, як гігієнічні вимоги щодо влаштування харчоблоків закладів загальної середньої освіти, які, власне, регламентують, як необхідно облаштовувати харчоблок і які вимоги щодо поточності технологічних процесів. І на сьогоднішній день у нас уже з 1 вересня 2021 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів номер 305, якою, власне, затверджено не лише норми споживання тих чи інших продуктів харчування в закладах загальної середньої освіти і в закладах оздоровлення і відпочинку, але і порядок з організації харчування в закладах освіти і закладах оздоровлення і відпочинку. До закладів освіти тут ми відносимо і заклади загальної середньої освіти, і заклади дошкільної освіти, професійно-технічні навчальні заклади, тобто ті заклади освіти, де перебувають діти віком від року до 18 років. І також сюди належать заклади соціальної сфери. Ці норми регламентують на кожен день певний порядок споживання продуктів харчування. До цих норм більше включено м'ясних продуктів, рибних продуктів, молочних продуктів, менше хліба, менше цукрів, менше жирів, солі. Тобто це такі основні вимоги. Прописано, як ротація страв, як поєднання між собою страв, в якому вигляді повинні бути ці страви, тобто в якому вигляді вони повинні подаватися, менше смажених страв, тобто дозволяється лише один раз на тиждень смажена страва. Все інше – це запечені, варені, тушковані страви, якщо ми говоримо про термічну обробку. І, звісно, взагалом ці вимоги визначають те, що 75% тих продуктів, які мають споживатися дітьми, це мають бути продукти рослинного походження. Тобто це таке основне. І чітко визначено, які продукти харчування заборонені нині для споживання дітьми. Відомо, що є постанова Кабміну, МОЗ розробляє нове харчування, так, з 1 січня. Ми знаємо, що там будуть такі технологічні карти. Можете, будь ласка, пояснити, що це таке? До кожної страви розроблено певну технологічну картку. Це технологія приготування страви. До технологічної картки включено всі компоненти, їх кількість, які мають входити до тої чи іншої страви. Розраховано білки, жири, вуглеводи, тобто калорійність, енергоцінність і, власне, саму технологію приготування страви, починаючи від первинної обробки сировини, закінчуючи термічною обробкою, закінчуючи в якому вигляді має бути подана страва, за якої температури вона готується, за якої температури, протягом якого часу готується. Якщо це страви січеного м'яса, риби, наприклад, з м'якого сиру, то вони повинні проходити повторну термічну обробку, аби, скажімо так,
після того, як, можливо, страва отримала певне мікробне забруднення під час первинної обробки, вона, це мікробне забруднення може нейтралізуватися вже повторною термічною обробкою. Тобто отакі нюанси, і для кожної страви чітко визначена технологія приготування страв і розроблена певна картка технологічна. Тому ці картки взяті з дозволених збірників рецептур для дитячого харчування, для харчування в закладах освіти. І, звісно, з урахуванням тих вимог, які ми на сьогодні маємо відповідно до постанови номер 305, тобто яка має бути кількість тої чи іншої продукції, який це має бути склад тої чи іншої страви, от такі технологічні картки мають бути затверджені в кожному закладі на кожну страву. Тобто не може так готуватися страва, ну, аби як, це чітко визначена технологія. Угу. Скажіть, будь ласка, Маргарита, нам задали таке питання наші глядачі, так? От зараз я навіть його процитую. На сайті МОЗу можна знайти статтю, де розписане рекомендоване меню на 4 тижні. Але це, як та, як є пояснення, для садочків. І теж це лише рекомендація. Та за задумом авторів і у школах має бути схоже 4-сезонне та 4-тижневе, так, меню. Розтлумачте, будь ласка, що це взагалі за система? Пише Анастасія. Взагалі, раніше, коли ми організовували харчування в закладах освіти, воно повинно було організовано бути за примірним 2-тижневим меню. Тобто керівником закладу затверджувалось примірне 2-тижневе меню і погоджувалось з органами Держпродспоживслужби, раніше це було органи санепідслужби. Але на сьогоднішній день новою постановою регламентується така норма, як те, що в закладах освіти мають використовуватися примірні 4-тижневі меню на кожен сезон окремо. Тобто це додає більшого різноманіття в споживанні щоденному. І таке 4-тижневе меню може бути розроблено керівником закладу освіти або, наприклад, підприємством, яке надає послуги з організації харчування. Воно повинно бути затверджено керівником закладу і погоджено з Держпродспоживслужбою. Якщо Міністерство охорони здоров'я затвердить на зимовий період, ми на це сподіваємось, так ми на цим сьогодні працюємо, на зимовий період примірне 4-тижневе меню, то заклади освіти можуть таке затверджене Міністерством охорони здоров'я меню використовувати. І його не обов'язково погоджувати з Держпродспоживслужбою. Але ви можете використовувати окремі, наприклад, страви з рекомендованого Міністерством охорони здоров'я меню. Тому це вже на розсуд керівника закладу освіти чи засновника закладу освіти. На сьогоднішній день працює робоча група зі створення такого рекомендованого меню, яке буде на сайті, розміщене на сайті Міністерства охорони здоров'я. До участі в цій робочій групі долучилися і спеціалісти Держпродспоживслужби, і представники інститутів громадського здоров'я, харчових технологій, представники також закладів дошкільної освіти, дієтичні сестри, медичні сестри-технологи, тобто ті люди, які безпосередньо з практичного боку можуть додати якихось рекомендацій для такого створення такого меню, тому що безпосередньо в закладі освіти тільки можна побачити, що дітям смакує, що не смакує, які страви можна використовувати, які ні. Але, знову ж таки, це рекомендоване меню, яке буде на сайті Міністерства охорони здоров'я. Заклади освіти можуть створювати своє примірно 4-тижневе меню, але воно має відповідати постанові номер 305. Дякую вам. Тож, пане Павло, як ви оцінюєте такі зміни, так, у харчуванні дітей, шкіл та садочків? І чи відповідають вони взагалі тим нормам, а все ж користі, на вашу думку? Норми, скажімо так, пользи, вони существують достатньо давно. Они в любом случае в мировой тенденции всегда имеют свойство пересматриваться. И на сегодняшний день назрела необходимость сопоставить два документа, по которым Украина работала до вот января месяца и продолжает работать. Значит, один из этих документов – это постанова 1591, которая ссылается, в свою очередь, на приказ 99-го года о нормах питания в детских садах и школах. Несколько позже, в 2017 году, появился документ 1073,
который был сопоставим с нормами и рекомендациями Всемирной организации здравоохранения по физиологическим нормам потребности детей в калорийности, в белках, жирах, углеводах и так далее. И вот на сегодняшний день уже назрела необходимость эти два документа, скажем так, соединить. И постановой 305 эти проделана, конечно, колоссальная работа. Сейчас происходит тенденция объединения вот этих вот того, что необходимо по нормам, по закладкам, по потребностям, с учетом здоровья, с учетом тенденций пищевых пристрастий, с учетом того, что сегодня считается нормой по потреблению определенных элементов, я сейчас оговорю, в каком направлении мы сейчас движемся, и с тем, что по факту получают дети, вот что называется, в готовом блюде. А какие изменения на сегодняшний день стали принципиально новыми? Если раньше мы в большей степени говорили о количественном составе, то есть это калорийность, белки, жиры, углеводы, то, что уже как бы на слуху и то, что нам известно более-менее, то на сегодняшний день, сегодня через 305-ю постанову проходит красной строкой понимание того, что такое полезные продукты питания. То есть это качественный состав тех же углеводов, то есть какие это углеводы должны быть, это их соотношение простых к сложным. И вот в данном случае уже жестко определяется ограничение в готовом блюде содержание простых углеводов, то бишь сахара, это не больше 10 грамм на 100 грамм готового продукта. Что интересно и очень, скажем так, практически революционно, это то, что касается эти же ограничения буфетной продукции. Это касается среды, в которой обитают дети, в которой они растут, и это возможность ребенка, точнее поле, да, среда его роста, чтобы ребенок понимал, что и в меню это вот такие вкусовые качества будут продукта, и точно такие же, и очень подобные будут там, где он сможет приобрести тот или иной продукт. Дальше это жесткое ограничение по содержанию натрия, это 0,12 грамм, тоже на 100 грамм готовой продукции, либо эквивалент пищевой соли. То есть сегодня мировая тенденция говорит о том, что так называемые болезни цивилизации, к которым человек не приходит за 1-2 года, они формируются, безусловно, в детском возрасте. И вот та же самая гипертония, то есть повышенное давление, тот же самый сахарный диабет, это все родом, можно сказать, с детства. Соответственно, существует определенная жесткая рекомендация по приготовлению блюд в плане ограничения именно сахара и соли. Дальше. Отдельным словом необходимо сказать о так называемых жирах. Жиры на сегодняшний день тоже, слава богу, в Украине уже и в законодательной базе прописаны, как так называемые насыщенные, ненасыщенные жиры. Отдельное слово необходимо сказать о том, что запрещено использование гидрогенизированного жира, то есть так называемый, ну, на слуху у нас больше трансгенный жир, это то, что запрещено абсолютно в количестве больше нуля в любых странах для здорового человека. И количество насыщенных жиров ограничено также до 10% от общей калорийности. И есть рекомендация по употреблению так называемых ненасыщенных жиров. Что это такое? Это так называемое, то, что мы привыкли говорить, омега, это омега-3, это омега-6. Это то, что в большинстве случаев представлено в растительных маслах, это то, что существует в орехах, частично в рыбе, конечно же. Этим всем сегодня будет, скажем так, насыщен рацион для ежедневного потребления вот школьниками и дошкольниками. И таких жиров должно быть по рекомендациям, опять же, 305-й постановы украинской, до 2/3 рациона. Есть, опять же, есть ограничения, которые касаются запрета, мы уже перечислили их, это сахар, соль, это трансгенные жиры, это насыщенные жиры, либо их ограничения. В любом случае, конечно, существуют и те вещи, которые всегда были, это запреты ароматизаторов, искусственных усилителей вкуса, подсластители, которые также не должны не реализовываться через буфетную продукцию, не через аппараты. І, понятне діло, що вони повинні бути абсолютно повністю ісключені з меню. Дякую вам. Питання.
Одразу, хто може прокоментувати, що під забороною? Там ковбаси, сосиски, більш простою мовою і предметом. Я перелікую. Це, знову ж таки, підсилювачі смаку, консерванти, ароматизатори. Це ковбасні вироби, це гриби, це газовані напої, особливо, що стосується енергетичних напоїв. Це вироби домашнього виготовлення, вироби у фритюрі. Це консерви м'ясні, рибні, плодово-овочеві, крім пастеризованих соків, які не містять підсолоджувачів і там, консервантів, таке інше. І, звісно, ми до уваги також повинні брати те, що під забороною стоять ті страви, які є так званими епідзначеними стравами. Це, наприклад, млинці з м'ясом, з м'яким сиром, або, наприклад, вареники з м'ясом, з м'яким сиром. Тобто це такі основні моменти, яких повинні дотримуватись під час формування і меню щоденного для гарячого харчування, і асортименту буфетної продукції. А ще уточнення, як ваша служба у цьому процесі роль відіграватиме, контролюватиме? Це просто для розуміння. Так. По-перше, ми, знову ж таки, беремо участь зараз у формуванні того рекомендованого меню, яке буде затверджено і буде на сайті Міністерства охорони здоров'я. По-друге, ми зі свого боку, як контролюючий орган, під час здійснення планових, позапланових заходів державного нагляду контролю проводимо перевірки відповідно до чіткого переліку питань, і в цьому переліку питань є декілька питань, які стосуються саме організації харчування. Знову ж таки, і в цих питаннях є питання дотримання норм харчування і дотримання загальних вимог щодо порядку з організації харчування. І, звісно, за результатами таких перевірок, якщо у закладі не дотримуються ті чи інші вимоги стосовно організації харчування, то Держпродспоживслужба має повноваження застосовувати заходи адміністративного впливу. І, Павло, до вас уточнення. От теж буквально у одному-двох реченнях коротко охарактеризуйте ці нововведення, як вони добре чи недобре впливатимуть на здоров'я дітей. І ще раз, що іменно? Якось все нові норми харчування впливатимуть на состав здоров'я, да. Смотрите, еще момент такой, что действительно на сегодняшний день меню будет насыщено клетчаткой. Вот это касается и выбора хлеба, это и уменьшение его количества, и пересмотр тенденции, из какой муки этот хлеб должен быть приготовлен. Это и введение, и в принципе, наверное, до этого момента неощутимое детьми количество бобовых, которые также содержат клетчатку. Безусловно, это позитивная тенденция, и опять же, к ним мы шли. То есть это не то, что вот это принципиально что-то новое, о чем мы не знали. Нет, мы это знали, мы догадывались, мы это читали. Мы переводили, это то, что уже отпрактиковано Западом, это то, что уже проведено через доказательную медицину, как прямая связь, то есть вот это мы едим, это хорошо, вот это мы не едим, вот это, или точнее, вот это мы едим, это плохо. Соответственно, тенденция здесь, конечно же, позитивная, но в любом случае еще очень много работы по поводу того, как перестроить организм, как перестроить пищевые привычки. Ще хочу так резюме, так таке, що в основу цієї реформи шкільного харчування покладено саме принцип здорового харчування. Так, дійсно, дитині необхідно буде якийсь період для того, аби звикнути до цього нового харчування, але починати необхідно не з закладу освіти, а з домашніх тих умов. Що дають батьки дітям? Вони повинні розуміти, що вони повинні поступово дитину привчити до здорового харчування, починаючи з дому, щоб і розуміти те, що перевагою власне харчування в закладі освіти є те, що це має бути гаряче харчування. Як закладом освіти повинно бути це організоване і для дітей з особливими дієтичними потребами, і для звичайних, звісно, дітей. Тобто всі ці вимоги, і батькам необхідно, щоб керівник закладу освіти постійно надавав роз'яснення. Батькам необхідно ознайомитись з цими новими вимогами, аби привчати дитину вже з дому правильно харчуватися. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Маргарита Малишева, головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в області, та Павло Каденер, дієтолог, лікар фізичної реабілітаційної медицини. Говорили про те, як з 1 січня у Дніпрі зміниться харчування у садочках та школах. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.